Їжа – один із важливих елементів культури, світогляду і те, що відрізняє один народ від іншого. Що готували та їли на території, яка вважалась козацькою вольницею, великим степом, Запорожжям? І як це вплинуло на сучасну українську кухню? Воно все поруч, ми топчемося ногами, але не куштуємо це. Це дуже, дуже цікаво. Українська традиційна кухня залишається маловивченою, оповитою радянськими міфами чи байдужістю. Дослідники не так давно почали звертати пильнішу увагу на те, як харчувалися українці у 17-18 століттях, і яким чином географічне розташування регіону формувало локальну кухню. Коли ми кажемо там про козацтво, багато чого вони перейняли від татар. І методи ведення бою, ну, війни, побут, харчування. І татари переймали від слов'ян, від українців. Так? І, власне, і козаки теж перейняли багато чого від і татар, і османів. Свинина в нас була мало поширена аж навіть до кінця 18 століття. Помічними стали спогади очевидців тієї козацької епохи – французів Боплана та Меріме, які описали, що їли, коли та як готували на Запорожжі, а також щоденники та мемуари козацької старшини, яка занотувала страви, що подавали на стіл. І, звісно, безсмертна поема Івана Котляревського «Енеїда». І звичайні баби, вибачте, на Сумщині вміли готувати каракатицю. Історичний регіон Запорожжя, або Великий Степ, охоплював 40% сучасної території України. Це територія Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської, Донецької, Луганської, частково Миколаївської, Кіровоградської, Одеської областей. Цей регіон складався впродовж декількох століть хвилями. Свій відбиток на нього наклало і сусідство з Кримським ханством, а також Ногайськими ордами, що знайшло відображення і в культурі, і в побуті. І, звісно, в харчуванні українців. Пізніше, вже після часів Османської імперії, цю територію зайняли інші колоністи – болгари, арнаути, згодом – протестанти-меноніти тощо. Втім, Запорожжю вдалося і до сьогодні зберегти певні традиції, попри вплив інших народів та культур. Ми можемо казати, що остаточно регіон сформувався, наприклад, за запорожців. За часів козаків тут з'явилася держава. В'ячеслав Зайцев – старший науковий співробітник Національного заповідника Хортиця. Досліджує історію запорозького козацтва, зокрема тему козацького прикордоння із кримськими татарами. Січ як столиця і ще 8 паланок. Паланки – це області війська Запорозького Низового від Південного Бугу до Кальмісу і Дону. І, наприклад, Донецька і Луганська області сучасні – це Кальмська паланка. І за часів Мазепи наші землі доходили аж до Дону. І Чехов казав, що я родився в чудесному українському городке Таганрогі. Ну, це козацький запорозький Таганріг. Запорожжя – місцевість, яка сформувалася завдяючи природі. Треба розуміти, що це степ, це ризиковане землеробство, як ми зараз кажемо. І не завжди в тебе був врожай. Був дощовий рік, в тебе буде врожай, посуха. Ти залишився ні з чим. Окрім того, що у нас є палаючий степ, є у нас величезне урочище, як Великий Луг. Великий Луг йшов від нашої Хортиці аж до сухих степів Херсонщини сучасної. На 250-300 кілометрів, до 30 кілометрів завшишки. Козаки казали, якщо Січ мати, то Великий Луг батько. Ось він завжди прогодує, де були багато островів, лісів, боліт, проток, річок, де риби, птиці, дичини, меду було завжди вдосталь. Якщо казати про мед, верба дає 350 кілограмів меду з гектару, а верби тут було вдосталь. Недарма, до речі, він ще згадується у Геродота 2500 років тому, як лісова країна – Гілея. Людина практично до 20-го століття була змушена пристосовуватися до природних умов харчування. Тож кліматичні та географічні особливості конкретного регіону мали прямий вплив на те, що їли на тій чи іншій території, а також як обробляли їжу, готували та зберігали продукти.
людина, яка потрапляла в степ із більш лісових регіонів, а традиційно українці лісостеповий регіон займали, то вони відразу намагалися пристосуватися до цього регіону. Сергій Білівненко – кандидат історичних наук, доцент кафедри джерелознавства, історіографії та спеціальних історичних дисциплін Запорізького національного університету. Голова правління наукового товариства імені Якова Новицького. 18 років очолює етнографічні експедиції, вивчаючи побут Запорожжя. З того ж самого 16-го, 17-го особливо сторіччя, коли запорозькі козаки заселяють цей край, то спочатку це була уходницька колонізація, коли вони освоювали рибні промисли, ловлі освоювали, і це стало і основою їх харчування в тому числі. Вони займали повністю цю нішу постачанням рибою чорноморською, азовською, дніпровською, якраз де риба була червона, ще де білуга доходила аж до порогів. Зайняли цю нішу і постачали її на різні території. Це сталося в 18 столітті. Далі є згадки про те, що і до столичних міст, і до Варшави, і до Петербургу відселя риба постачалася. Ну і це становило знову ж основу харчування для більшості українського населення. В'ячеслав Карпенко – шеф-кухар, новатор сучасної української кухні. Регулярно бере участь у різних кулінарних конкурсах та фестивалях. Народився в Сумській області, отримав освіту кухаря в Харкові, переїхав до Запоріжжя, адже закохався в Хортицю і хотів дізнатися про козаків більше. Риболовля була основним заняттям в перерві між походами. Тому з риби готували все. Майже всі козачі поселення розбивалися біля річок чи озер. Рибу сушили, варили, смажили чи в'ялили. Сушену рибу в походах кришили в різні страви. Жир з потрохів варили, солили та додавали в їжу. Рибу ми замаринували в спеціях сіль, перець, цукор. Також ми додавали корінь солери і зелену грушу. Листя волоського горіху ми промили та опустили в кип'ячу воду на 30 секунд чи хвилину. Після того листя витягли і в це листя ми завернули рибу мариновану і покрили її глиною. Я завертав рибу в листя волоського горіху, хоча раніше козаки завертали рибу в листя папороті, тому що вони більші і це легше. Рибу в глині кладемо на вугілля та печемо до готовності приблизно 2 години. Традиційно українське православне населення по всій території України мало велику кількість пісних днів. До 180 пісних днів нараховують, коли не можна було споживати нічого м'ясного. І цю нішу для поповнення білкової маси, так скажемо, займала риба. А рибу використовували досить широко. А тут, на півдні, вона була найбільш доступна, особливо в плавневій зоні так званого Великого Лугу, де, за спогадами різних авторів, риба кишила просто. В обмілілих протоках рибу можна було ловити там руками. Щербою називалась рідко зварене борошно на рибній юшці. Пізніше так почали називати юшку з різних вид риби. Сама осетра та червоні риби. Заправляли різними крупами та прикрашали кусочками риби. Щербу готуємо так. В казан заливаємо свинячий жир. На ньому жаримо овочі, лук, морква та селера.
додаємо рибну юшку, додаванням муки. Доводимо до кипіння, солимо, перчимо та в кінці додаємо зелень. Традиційно українці готували їжу в печах, які розміщували всередині хат, а взимку слугували і для обігріву приміщення. Влітку ж розпалювати піч було недоцільно, тому ставили кабиці, так звані літні кухні, із відкритими печами. Втім, в історичних джерелах також знаходимо відомості про те, що за похідних умов або просто в степу козаки запікали м'ясо та овочі в земляних ямах. Ця традиція прийшла від кочівників, які проходили територію Великого степу. Викопували яму, в яку клали завернуту, якщо це риба, спочатку в листя та глину, клали на яму. Також клали всі овочі, загрібали яму і над цією ямою одразу розташовували багаття. Поряд з цим багаттям грілися і спостерігали, чи не йде ворог. На ранах страва була готова. Так, це прийняли від ногайців, а навіть на сьогодні в традиційній ногайській кухні досить поширене запікання. Це взагалі для кочових культур притаманно, а цього так званого великого степу, який від Іртиша там, да, до Дунаю. Проте кочовики могли спокійно забити якусь вівцю, так, туди всередину м'ясо нарізати, закопати в землю, зверху багаття розкласти і цілу ніч сидіти біля цього багаття, там вовків відганяти. Не потрібно було піч споруджувати. Але традиційно козацький зимівник – це чоловіки, які готові до походу, до бою. Їм там вошкатися, да, скажімо, із печі досить довго. Прикордоння. Треба розуміти, що ви знаходитеся на перетині двох цивілізацій – землеробської і в певному сенсі кочової, а християнської, мусульманської і різні світогляди життя. Тобто ви постійно знаходитеся на прикордонні і ви постійно повинні бути готові до бою. А моя хата з краю першим ворога зустрічає. Тобто, наприклад, ми знаємо, що османи, татари доходили легко до навіть глибин території сучасної України з війнами. І через Запорожжя війська рухалися постійно. Пізніше російські війська і так далі, і так далі. Постійний такий військовий стан і постійна готовність до бою. Мешканці історичного Запорожжя вживали в їжу не лише велику кількість круп, а й страв із борошна. Дослідники знайшли інформацію про те, що саме тут, на півдні України, їли білий пшеничний хліб, на відміну від інших регіонів, де борошно було переважно житнім. Важливою ж особливістю саме козацького харчування була заміна традиційного хліба, який потребував часу та зусиль для випікання, різноманітними коржиками, загребами, горохляниками, грушениками тощо. Сергій Кухаренко працював кухарем та шеф-кухаром у кількох запорізьких кафе та ресторанах. Вирішив опановувати професію 27 років під впливом випадково побаченого в інтернеті інтерв'ю одного з європейських шефів. Найбільш відомі запорізькі коржі – загреби. Вони з житнього борошна, і назва цих коржів походить від того, що їх клали у напалену піч або багаття і загрібали гарячим попелом. Такі прості коржики можна приготувати з будь-якого борошна, в печі, на багатті чи у чистому полі в імпровізованій печі з каменів, які вдосталь на берегах Дніпра. Для
для смаку і користі додати всілякі зерна або зелень, щавель, цибульні пір'я, навіть подорожник з кропивою. Взимку смак козацького хліба урізноманітнив грушеник, який пекли, додаючи в тісто перетерті сухі груші. Борошно на території Великого степу використовували не лише для випічки, а й як загущувач різноманітних страв. Відомо також, що козаки в походах могли харчуватися борошном, рідко розведеним водою. Страви готували як з прісного тіста, так і з перекислого тіста. Олег Огієнко – пекар-крафтяр, власник запорізької крафтової міні-пекарні. Отримав освіту кухаря, кондитера, захопився випіканням борошняних виробів після того, як спробував кулебяку за рецептом 19-го сторіччя. Кваша – це страва, яка схожа на кисіль за технологією готування, але склад продуктів зовсім інший. Ми беремо одну частину гречаного борошна, дві частини – житнього борошна. Маленький відсоточок від цього загального обсягу борошна ми ще беремо борошно соложене. Усе це заливаємо окропом, заварюємо і потім рідкої консистенції ми розводимо водою. Усе це ми на ніч оставляємо в теплому місці, щоб воно підбродило. Вранці ми це ставимо на плиту та починаємо варити дуже обережно, щоб тісто не збіжало під час приготування. Коли піде процес кипіння, дуже уважно дати їй проваритися якийсь час, і кваша готова. Потім їй треба дати остинути, і можна вживати. Ця страва вважається солодкою, може вживатися як третя страва після обіду. Вона легка, вона дуже специфічна на вкус, але це дуже цікавий смак. Його варто спробувати. За сезоном в квашу додавали улітку ягоди, взимку додавали сухофрукти. Запорозькі козаки написали щоденники. Олена Кравцова – наукова співробітниця відділу історії Національного заповідника Хортиця. Вивчала страви, що готували і подавали на стіл козацькій старшині 17-18 століття. Козацька старшина, яка приймала участь у походах разом з запорозькими козаками, вони писали щоденники, власні щоденники, де описували побут, і є величезний пласт інформації, де вони описують своє харчування, де вони описують продукти, які вони або закупали, або вирощували. На основі цього і ми можемо зробити висновок про їжу 18 століття. Це щоденники Ханенка, Апостола, Маркевича і записки Івана Кулябки, це полковник. Це Гетьманщина, це Слобідська Україна, Центральна Україна. Саме там я для себе відкрила величезний-величезний світ. Віргуни почали готувати на Україні десь у 18 столітті. Це була страва для заможних людей. Також віргуни обожнювали готувати у монастирях, тому що є рецептура, яка за своєю суттю пісна. Також на Україні з часом віргуни розподілилися за місцем їх приготування. Це були київські віргуни, вінницькі, сумські. Вони могли бути солодкі, солоні, майже навіть могли бути гострі віргуни. Але класичні віргуни – це на додавання кисляка з яйцем, з цукром і обсмажені у великій кількості олії. Ми беремо на одне яєчко 50 грамів цукру, щепоточку солі, це обов'язково. Десь 250 мл кефіру, можна брати любої жирності, і 400 грам борошна. Борошна може бути чуть більш, чуть менше, скільки воно на себе візьме вологи. І як розпучуєш, додаємо столову ложку горілочки. Усе це спочатку збиваємо яєчко з цукром, сіллю. Потім вливаємо кефір. Це ще ретельно перемішуємо. Додаємо горілку. І за 3-4 заходи додаємо борошно.
потім замішуємо. Обов'язково десь 15-20 хвилин даємо під талфеткою або рушником відпочити. Тісто ділимо на дві частини і по черзі їх розкатуємо не дуже тонко, не дуже товсто. Потім ділимо їх на полоси десь приблизно шириною 4-5 см і десь у довжину 5-6 см, щоб це були такі прямокутнички. Потім усередині по діагоналі робимо надріз і надаємо йому форму, характерну для вергунів. Олію ми нагріваємо десь до 160-180 градусів Цельсія. Можна користуватися професійними термометрами, але якщо цього немає, дерев'яною лопаточкою обмонути її у кип'ячу олію і подивитись, якщо йдуть маленькі пухирчики повітря, це масло готове для того, щоб викладувати вергуни для обсмаження. Після обсмаження обов'язково викладуємо їх на серветочку, даємо стекти олії і при подачі притрушуємо цукровою пудрою. В усіх регіонах України квіти, трави, зілля здавна використовували не лише як ліки. Їх їли або додавали до страв. Хвойні дерева замінювали розмарин та чабрець. У стравах та напоях використовували ялівець, кору дуба, калган, березові бруньки, жолоді і навіть мох. Відомо, що наші предки харчувалися відварами з трав і листя, вживали різні паростки та корені плоди. Багато з цих продуктів сьогодні немає в рецептах зовсім. Воно все поруч, і ми топчемо це ногами, але не куштуємо це. Це дуже, дуже цікаво. Коли ти вивчаєш і ти прогулюєшся по лісу, ти бачиш, що воно там є, росте, і ти, о, круто. Віталій Мітун – шеф-кухар запорізького ресторану. Досліджує їстівні дикорослі трави, притаманні локальній кухні і, зокрема, запорізькому регіону. Збирає їх, використовує у приготуванні страв. Каже, для цього знову довелося студіювати ботаніку та біологію. Ялина або смерека збирають молоді гілочки. Вона має смак та запах хвої. Аїр особливо використовують. Корінь, аби як спеція, чи як гарнір. Запікав його, як спецію використовував. Росте на болотах, ось таких місцевостях. Ще цікавий дикорос є, це салікорня, морська спаржа. Нещодавно, 2 роки тому, на Азовському морі, на косі дальній заболочена місцевість була, і зустрів там салікорню. Дуже це цікаво, я назбирав та готував. Кислицю. Фіалку використовували для десертів, кульбаба польова. Їдять молоде лисічко, коли вона тільки розпускається, чи безпосередньо саму квітку. Зароблять з нею мед, можна просто зацукрувати її та використовувати як на пироги, таке ось. Квасок дикий, черемша, дуже відома зараз на ринку можна зустріти. Коріння, листя або стебла були як самостійною стравою, так би мовити, на гарнір, так і спеціями, прянощами, підсилювачами смаку. Наприклад, березові бруньки, якщо як тільки вони з'являються, вони маленькі, їх можна зривати, солити, та вони будуть як каперси на вкус. Взагалі, краще дикороси збирати, коли вони починають там розпускати листячко своє, чи є декілька дикоросів, які збирають 2 рази на рік. Це кропива. От її збирають на початку, коли вона молода, чи наприкінці літа, восени, коли вона вже відходить. Тому що якщо збирати її літом, вона не дуже приємна на смак, вона така шероховата виходить. Українська національна кухня формувалася впродовж багатьох століть, тож вона відображає не лише історичний розвиток народу, географічні та кліматичні особливості проживання на певних територіях, звичаї та смаки, а й соціальні, а інколи і політичні зносини із сусідами. У загальних рисах українська кухня надзвичайно різноманітна.
Її головна особливість – велика кількість інгредієнтів, а також складна, інколи подвійна теплова обробка продуктів для приготування других страв. Наприклад, спочатку відварити, а потім підсмажити чи тушкувати, або трохи підсмажити, потім тушкувати. В українців і півдня також переважає не смаження, воно майже відсутнє, а варіння і тушкування. По-перше, це була звичайна варка, це було печення, це було запечення на кострі, на вогні відкритому. Крім того, було сушення, було коптіння, було вялення, соління. Овочі доволі часто квасили, коптили, також була ветчина. Ну, м'ясних страв було досить мало. Затім аж спогадами, зазвичай на велику родину, а українські традиційні і тут на півдні були великі родини, варився на основі курячого м'яса, борщ, який був, свиней вирощували десь там 2-3 в родині, не більше, кололи зазвичай під якесь зимове свято, коли там мух не було, і робили там ковбаси з нього. Але в українській традиції була ще цікава така річ. Треба було тим кабаном чи свинею, яку зарізали, ділитися з родичами-сусідами. Тобто по шматку м'яса відрізали, у когось зарізали, по шматку роздали всім родичам-сусідам, потім там через тиждень у когось зарізали, знову роздали. Таким чином не треба було його зберігати, а не було умов для зберігання холодильників ніяких. Не треба було його вудити там, чи засолювати. Верещака – це також страва української національної кухні. Для приготування використовується свиняча грудинка, тушкована у буряковому квасі або буряковому настої. Буряковий квас. Береш буряк, чистиш оцей червоний якраз, ріжеш на скибочки, залити водичкою, додати чеснику дрібленого і зверху скоринка хліба. І він починає бродити, і вже через 4 дні в тебе квас. Він такого гарного насиченого кольору, він дійсно кислий. Верещаку заправляли тертим хлібом, борошном чи квасом. Але також її готували не лише з грудини чи поребрини. Використовувалась свіжа підчеревина чи свіжо начинені ковбаси. Готують цю страву досить довго, щоб грудина стала м'якою. Але спочатку її треба обсмажити на свинячому салі. М'якості грудини посприяє використання кислого середовища. В нашому випадку це буряковий настій на основі квасу. Тому м'ясо ми будемо тушкувати з буряковим настоєм. Щоб його приготувати, візьмемо бурячки, запечемо їх у пічці, очистимо бурячки, натримо їх на терці та залімо нашим квасом. Дамо деякий час цьому настоятися. Обсмаживши свинину з усіх боків, ми залишаємо її у посуду для тушкування. Заливаємо буряковим квасом та залишаємо на деякий час. Коли наше блюдо дійде до півготовності, додаємо в нього тертий хліб. Це загустить наш соус. М'ясні страви були поширені, як я вже говорив, або вареного типу, так, або також були так звані вишкварки, тобто на сковородах або в чавунах сально-м'ясну суміш переплавляли, да, отримали від тіля смалець окремо, який споживався і зберігався досить довгий час як жирова основа для харчування. З іншого боку, от в тих же казанках і заливали зверху його чи в глечиках тим же смальцем, щоб зберігалося, отримали ті вишкварки чи шкварки, як їх називали, які можна було до каші додавати. Цікава традиція, от лише притаманна півдню України, створення кров'яних ковбас. На іншій території України майже кров'яні не були поширені до певного періоду. Загалом там кров свіжа відразу на сковорідку, пересмажувалася шматками сала. І ті, хто приймав участь в забитті цієї свині, сідали. От перша там їхня їжа, це була оця пересмажена кров, і вони їли. Тут же на півдні України її також начиняли, так, гречану кашу туди додавали. Така була певна специфіка лише для нашого регіону. Запорозьких козаків були величезні табунні худоби. Це були корови, які вирощувалися не заради молока, а заради телят чоловічої статі, щоб потім отримати волів. Так як основою перевезення це були воли, і це були м'ясного такого напрямку. Корова там мало давала молока. Субетно з Синоніти привезли з собою цю червону знамениту породу. І потім на весь південь України поширилася ось ця порода степової червоної
червоної корови. Вона, якщо так про корову можна сказати, більш струнка, да, така була, і відповідно могла проходити за день там по 20 кілометрів, тому давала більш жирне молоко. Це давало знову ж таки основу для харчування сиромолочного. Просіл – це тонесенько нарізана телятина, замаринована в спеціях та в маслі. Завдяки цьому просіл добре хранився в підвалі, в закромах. Просіл – це холодна закуска, котра подається з смаженими тостами хлібу. Розповсюджена думка про те, що сало складало основу українського раціону, не більше ніж міф. Так, у часи козаччини вирощували свиней і навіть експортували сало в Європу, але не як продукт харчування, а як мастильний матеріал. Свинячий жир у ті часи використовували, аби змащувати гармати та такелаж кораблів. Свинина у нас була мало поширена аж навіть до кінця 18 століття. Будівництво Чорноморського російського флоту дало більший поштовх для обробки такелажу. Вимагався якраз свинячий жир смалець, тому що яловичий він твердий, він в холоді під дією води, він відпадає, так, він стає не таким еластичним. Свинячий же смалець, він більш еластичний. Свічки робили ті ж самі із яловичини, мається на увазі із сала, да, цього жиру, із свинячого жиру, тому що іншого освітлення в нас традиційно не було. Плюс не було олійних культур. Треба розумітися, що ніякого соняшника не було, олії аж до кінця 19 століття. Це був льон, це були коноплі. Коноплями було засаджено все, що можна, для того, щоб виготовляти прядіво, щоб тканини робити. А з насіння робили ось це олії. Друга половина 19-го, коли пароплави з'являються, а свиню все одно вирощують. Да? Тут починають розуміти, що її можна більше ось так споживати. Ну і зусиль менше свиня вимагає. Щодо того, що от вони там завжди вживали сало, ну це такий вже більше популярний міф, який йде там з 19 століття. Так, звичайно, що була свинина, ну не так вже поширена, як ми кажемо. Часто вони полювали на диких тварин, на тих самих кабанів, наприклад, і так далі. Вони там склад м'яса трошки інший. Юшки варили досить часто, де там цибулину до тієї риби вкинув, а от пшона жменьку кинув і все. Це вже от юшка зварена козацька, юха її називали досить поширена. І ці юшки були і в назві поширені, тобто слово суп французьке з'явилося лише в 20-му сторіччі. Там до 20-х років це була юха, юшка. Популярною їжею на Січі були кашеподібні страви. Із Запорозької козачої Січі прийшла до нас смачна юшка куліш. Сало, пшоно, картопля – основні інгредієнти страви. До 19 століття картоплю не використовували. Зазвичай готували куліш на відкритому багатті, тому ця страва має додаткову назву – польова каша. Козацький куліш знаменитий готувався саме на основі пшона найчастіше. Його легше перевозити, менше шкідників туди потрапляє, більш ситне. Туди можна було додати рибу ту ж саму в козацький куліш. Щоб приготувати куліш, треба обсмажити сало, дістати з нього смалець, на смальці пожарити свинину. Додаємо моркву, цибулю, заливаємо водою, варимо майже до готовності.
середині приготування ми додаємо пшено. Доводимо до смаку сіль, перець, часник, зелень. І в кінці кладемо в той же казан шкварки, які ми жарили спочатку. З похідними простіше. Похідні вони були майже одинакові. Це було борошно, житнє борошно, пшеничне. Його, як правило, запарювали водичкою, додавали зажарочки, така швидка поживна страва. Це було м'ясо сушене. Сушили курятину, індичатину і також м'ясо свиней і яловичину. Тобто це було, якщо запорожці самі це не робили, це могли в замінниках робити і просто постачати. Були крупи, сало, сухарі. Тобто похідний такий варіант одинаковий. Страва під назвою тетеря своїм корінням сягає трипільської культури. Тетеря була подібна на куліш, готувалася з пшена і заправлялася рідким житнім або гречаним тістом. У святкові дні таку кашу готували на м'ясній або рибній юшці. А в піст тетерю можна було заправити хріном чи квасом. Спочатку нам треба зварити рідку пшеняну кашу, неодмінно промити перед цим пшено. Варимо ми кашу на простій воді. І коли пшено вариться, вливаємо, помішуючи житнє, тісто та сіль. Житнє борошно розводиться водою до стану рідкого тіста та виставляється на деякий час для скисання. Таким чином тетеря набуває густішої консистенції, але якщо вона занадто густа, то можна розвести її юшкою з рибою, чи молоком, чи водою, чи жиром. Приправляють її салом або обсмаженою цибулею. Ця страва була дуже популярною в козацькому побуті, однак з початку ХХ століття майже пропала з ужитку. Капусти було багато, капусти вирощували майже в кожному будинку. Обов'язково заготовляли і готували зі свіжої капусти, і з квашеної капусти. Більше того, уже на початку 18 століття знали капусту калі, її назвали німецька капуста. Тобто вже було декілька видів капусти. Картопля була мало поширена, хоча перші згадки, як Олексій Сокирко, історик, згадує, дослідник козацтва, перші згадки про картоплю саме стосуються території нашого Запорожжя. Їх в документах 18 століття називають земляними яблуками, от, і їх привозили і як таку диковинку, да, споживали, мало вирощували, майже зовсім так її не вирощували. Але впродовж 19 століття вона повністю картопля зайняла, стала другим хлібом, в тому числі на півдні України навчилися вирощувати. Хоча насправді картопля на півдні України поширилася от саме після голодоморів. А причому найбільше після першого голодомору 21-го років, коли Американська асоціація допомоги, так звана АРА, постачала сюди продукти і постачали в великій мірі якраз картоплю. Пройшло 100 років вже, до сих пір по селах вирощують картоплю американка. Це вже не та картопля, вона перевелася там тисячу разів, да, зрозуміло, не така стала, як привезена, але 100 років, уявіть собі, в господарствах 5 поколінь. Уже просто в кінці 18-го, чому я говорю про цей час, з'являються нові продукти, які завозять, це кукурудза потроху з'являється, це з'являється, ну, картоха вже з'явилася, але спочатку вона, на початку 18 століття, це була декоративна рослина, але її намагалися вже якось споживати, це вже було. І ці продукти з'являються все більше і більше, і починають з ним експериментувати. В цей час з'являється солодкий перець, потроху помідорки, тобто все це потроху нові продукти, і починають міксувати з ними. Що буде, якщо додати до звичайних страв? Капусняк не був повсякденною їжею козаків, але іноді вони могли себе ним побалувати. Наприклад, капусняк зі свининою та пшоном. Цю страву готували козаки, повертаючись з довгих походів та битв. Кожен кухар готував капусняк по-своєму, тому рецептів його було безліч, а оригінальний козацький знайти
складно. Дехто з істориків припускає, що капусняк – страва, яка з'явилася в раціоні козаків, вже наприкінці існування Запорізької Січі. Завдяки лише двом інгредієнтам, а саме квашеній капусті з пшоном, капусняк набуває неповторного смаку і стає неймовірно ситним. Приготування капусняка варто почати з відварювання м'яса. Але перед цим свинину ми обсмажили на відкритому вогнищі. Це додало йому смаку та аромату. Потім цю свинину ми закладаємо у холодну воду та швидко доводимо її до кипіння. Дуже важливо своєчасно зняти зверху піну. Це денатурований білок. Таким чином наш бульйон залишиться прозорим. Всі овочі-корнеплоди ми тонко нашуткували та нарізали соломкою, після чого зробимо з неї пасировку. Починати варто з цибулі. Так ми приберемо з неї неприємний смак. Далі ми закладаємо нашу пасировку, нашатковану моркву та корінь петрушки і селери. Складовою капусняка була квашена капуста. Ми її також спасируємо перед тим, як покласти до нашого бульйону. Стосовно свіжої капусти, її можна покласти у бульйон у сирому, у свіжому вигляді, або можна спасерувати з квашеною капустою. Особливої насиченості цієї страви надає сире сало, перетерте з чесником і зеленню. Так ми взяли ступку і розтовкли, поєднавши їх один з одним. Сало закладається буквально наприкінці приготування. Покладіть пшоно у бульйон та залиште у спокої на декілька час. Хвилин за 15-20 до кінця приготування введіть перетерте сало з чесником, а також додайте лаврового листа. Інша особливість півдня України – це велика кількість фруктових дерев. На півдні були, наприклад, черешні, чого не було там. Да? Так само там вишні, більше тут черешні. Особливі були груші якісь інші, яблука були інші. А велика кількість абрикоси, або яких ще називали, навіть розподіл є за джерелами 18 століття, є жерделі чи жерделі, є абрикоси. Жердель – це те, що зараз повсякденні дичкою називають. От абрикоси, наприклад, це вже культура, яку там називають на сьогодні там каліровкою. А бахчові культури для півдня України були особливими. Вони поширилися, звичайно, із Середньої Азії до нас дійшли. Хоча за джерелами вони ж трошки інші були. Це зараз великий, там соковитий, мало кісточок. А раніше він такий більше до гарбуза був схожий, от, але більш солодший, як такий. А поширення було більше вирощування гарбуза насправді, він краще визрівав, він краще лежав, і тому безпосередньо велика кількість згадок про гарбузову кашу, яку просто треба було нарізати того гарбуза, поставити його в піч, і він там упарювався. Хоча вважалося це їжею найбідніших. Ми промиваємо пшено і двічі заварюємо укропом. Це дає уникнути гіркоти, яке є у пшені. Потім ми підготуємо нашу тикву, ми її зачищаємо від семян та шкірок, ріжемо кубиком. Усе це змішуємо, додаємо цукор, сіль. Добавляємо воду, ми варимо на воді, це більш розповсюджений варіант, був проста каша на воді. Добавляємо масло і на повільному вогні близько півгодини. Тиква має розваритися на малесенькі шматочки. Цю кашу можна варити, її можна готувати на плиті, а можна запікати. Можна запікати у духовці, бажано у керамічному горщику, щоб це було більш схоже на старовинну страву.
Єдиним цукром в повсякденні це був мед, звичайно. Медові пасіки були присутні тут, особливо на лівобережному Запорожжі, на нашій території досить багато. Ставили зимівники козаки і обов'язково пасіка. Пасіка тут завдяки великій кількості різнотрав'я степового. Ці пасіки були прибутковими, і мед потім далі відправляли і віск, і інші продукти, які там прополіс, відправляли далі на північ. Вивчаючи страви української традиційної кухні, дослідники приходять до думки, що раціон наших предків був доволі різноманітним. Розповсюдженість базарів та ярмарків давала змогу не лише купити рідкісні для України продукти, а й обмінюватися рецептами страв. Найбільше, що вразило, взяти каракатицю, кинути в окріп, дістати, натерти сіллю, окремо порізати цибулю, усмажити у олії оливковій, додати туди каракатицю, засипати родзинками, влити вина, зачекати, поки трохи випариться вино, подавати. Це рецепт 1733 року. Українці навіть у 17 столітті також були, любили пробувати, любили смачненьке і пробували страви іноземні. Але, що цікаво, більша частина України, вона була доволі відкрита до модних тенденцій і Європи. І дуже часто страви якраз приходили із Європи, наприклад, солодкі страви. Спочатку дійсно вони з'являлися у середині між старшиною. Потім це поширювалося, це могли готувати кухарі, пекарі, це могли просто продавати. Українська їжа була традиційно сезонною. Це однозначно, так як не було для збереження якихось великих об'ємів, да, там пару діжок стояло, щоб засолити. Засолювали капусту, зазвичай вона краще зберігалася. Помідори, огірки. Огірки раніше з'явилися на нашій території. Помідори – це вже пізній продукт, ну, як і сині. По суті, це вже привнесення болгарське. Разом з колонізацією на півдні України з'являються помідори в великій мірі і потім так звані сині баклажани. Хоча традиційно дехто старожилів називали і помідори, томати теж баклажанами. То називали сині баклажани, а то червоні баклажани. Це вже друга половина 19 століття, їх там засолюють, від болгар переймають способи його виготовлення. Дуже багато використовували солі і дуже багато використовували оцту. Ост був дуже масовим продуктом. Взагалі українці люблять таке кисленьке і вливали у все. Усе, щоб і продукти не пропали, консерванти. Оцет був різний. А саме простий рецепт – взяти щавлю, висушити, перетерти її, додати оцту і спекти із цього такого тіста хліб. Поламати і залити або пивом, або перекисшим вином, або водою, яку змивали соти із вуликів, залити. І воно починає киснути і отримують оцет. Інший рецепт – взяти звичайну посудину і тісто, яке залишилось від хліба, щоб воно перекисло. Обмазати цю посудину і додати води з медом. Воно починає бродити і перебруджується, і отримують оцет. Вин не був, але він був рідкісний. Українська кухня, зокрема і регіональна, тривалий час не розвивалася, адже була під гнітом спочатку російських традицій, а потім зазнала жахливої і несмачної уніфікації у часи Радянського Союзу. Тож харчові звички українців у 20-му сторіччі змінюються під впливом не лише прогресу і іншої ролі жінки у суспільстві. Радянський Союз, він діяв як звичайна держава 20-го сторіччя. Це була уніфікаторська держава. Звісно, прямих наказів знищувати от ту чи іншу кухню не існувало. Існувала мода, існувала культура, яка запроваджувалася іншими методами, да, не прямими. Наприклад, та сама солдатщина, вона створювала систему чоловічого харчування, так, що чоловік повинен споживати от те, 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 да, там готувати.
а плюс держзамовлення, на що було. Тобто в Радянському Союзі було держзамовлення на вирощування таких-то продуктів. Ось такі-такі-такі продукти вирощують, да, з нього роблять таке-таке-таке і все. І з іншого боку реальність сувора, а в суворій реальності з урбанізації можна було приготувати страви лише із певного набору продуктів, які були. Була картопля, була капуста, була морква, було якесь таке-сяке м'ясо, отримали борщ. Да? Радянський Союз – це імперія, які, ну, юніфікація з одного боку, переселення, тобто українці, які там переїжджали в інший регіон, там Зелений Клин, ще якісь регіони, там Кубань тільки найближчі, так? А там інша специфіка якогось господарювання, продукти. Ну і знову ж у нас з'являються замість вареників пельменьки, да, які знову ж більше зараз, мабуть, чим вареники споживають. Величезне споживання хліба, дисбаланс у продукції, розучили вживати овочі, все забивається хлібом, всі звикли до невеликої кількості соусів, той же самий майонез, який вживають. Навіть у козаків намагалися різноманітнити. Є певний відкат, певні проблеми. Дуже-дуже змінилося. Зрозуміло, що рецепти були загальні для всього Союзу, але от такий певний дисбаланс і негативні риси, вони дуже гарно прослідковуються. Голоди, кілька голодомори, люди перейшли на величезне споживання хліба, взагалі, що це для українців, в принципі, було доволі рідкісно. Хліб споживали, але не в такій кількості, як зараз. І оці всі складні часи вони відклали певну, знаєте, таку якусь особливість. А з іншого боку, ми не знаємо. Ми просто не знаємо з власних традицій. Сьогодні нація споживає значно менше фруктів та овочів. А крім того, надає перевагу не традиційній українській кухні, а європейській та азіатській. Куліші та верещаку замінили піца і суші. Саме за козацького часу надзвичайно було багато фруктових садів. Вирощували яблуні, груші, сливи, сливи угорки, персики, виноград. Це все знали, це все споживали і свіжими, і це і сушили, і робили повидло, пересипали просто цукром. Це все зберігали і зберігали, вживали у великій кількості. Мені бабуся розповідала, за сталінських часів пережили голод 47-го року, у них в будинку був сад. Потім вже ж вели податки на плодові дерева, вони просто все вирубили. А оскільки тоді в селах нікуди не поїдеш, паспортів немає, вони просто перестали споживати. Сад вирубили, дерев немає, ото хліб, дай Боже, хоч трохи щось м'ясного буде. Ну, там ще річка була, хоч трохи риби. Ну, біда така сталася. «Ми є те, що ми їмо», – казав свого часу Гіппократ. А якщо це дійсно так, то, може, варто спробувати на смак істинне Запорожжя? Бо не борщем єдиним і не салом із хлібом знана українська кухня.